От як росіяни почувають себе після вибухів на окупованому півострові і яка нині ситуація в Чорному морі і на морському узбережжі. Поговоримо про це далі з Наталією Гоменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, нам, яка оперативна ситуація на півдні, як почалася ця доба? Доба, в принципі, бойова і триває в дуже напруженому режимі. Напружений він через те, що ворог не припиняє обстрілів, не припиняє тиску на цивільне населення. Продовжуються атаки керованими авіабомбами, артилерійські обстріли, незважаючи на те, що сили оборони дуже потужно відпрацьовують по лівому берегу і нищать позиції артилерійські окупаційних військ. Все ж таки вони продовжують обстрілювати, і вчорашній день досить кривавим видався для Херсонської області. Це 17 поранених, одна людина загинула. Після нічного удару авіаційного ще наслідки уточнюються, тому що протягом ночі ворог застосував понад 20 керованих авіабомб знову по населених пунктах вздовж лінії води. Максимально продовжував тиснути і артилерію на ці ділянки, де ще дістає. Але все ж таки ми дуже вдячні людям за те, що з розумінням ставляться і виїжджають з тих територій, які ворог піддає максимальним ударам. А розкажіть, будь ласка, яке корабельне угруповання зараз ворог тримає в Чорному морі? Зараз погода знову на нашому боці. Взагалі період такий штормовий, і дуже часто шторми змінюються штилями, і знову розгортається штормова погода. Тому шторм змусив завести ракетоносії в пункти базування. Великі десантні кораблі також не виходили на чергування. Загалом кількість корабельного угруповання в Азовському і Чорному морі складає 7 одиниць, 6 в Чорному, 1 в Азовському відповідно. Але спостерігаємо, що і рухи в сенсі забезпечення логістики в них припинилися, ну тому що погода дійсно не сприяє. Очевидно, що на бойовому чергуванні залишаються прикордонні кораблі, які патрулюють прибережну територію і акваторію вздовж Криму, і суднозабезпечення, які на випадок необхідності відбуксують судна до пункту базування. А як от взагалі зараз почувається російський флот у Чорному морі? Вони собі от дозволяють те, що могли робити на початку повномасштабного вторгнення? Очевидно, що почувається дуже некомфортно, тому що дозволити собі вільне маневрування, наприклад, в північно-західній частині Чорного моря, вони вже довготривалий час не можуть взагалі. Замість цього компенсують там свою присутність авіацією. Нагадаю, вони використовують тактичну авіацію для того, щоб тиснути на цивільне судноплавство. З літаків скидаються або керовані авіабомби, або інші вибухові пристрої, які ворог спрямовує в напрямку функціонування навігаційного коридору. Пані Наталя, ви вже трохи розказали про Херсонську область. Наскільки я знаю, там наші військові дуже вдало зараз знищують військову техніку окупантів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, і за минулу бойову добу можемо додати на свій рахунок знищений танк, знищені 8 крупнокаліберних гармат, FPV-дрони, 2 ударних ланцети, 6 одиниць автобронетанкової техніки і понад 50 окупантів. Це ті дані, які ми вже змогли дорозвідувати. До того ж додамо і один катер маневрений і один човен. Тобто це те, що ми вже переконалися, окупантам вже не допоможе. Ви зазначили, що і триває евакуація населення, є обов'язковою для тих, у кого є діти. Розкажіть детальніше про це, як взагалі люди евакуюються, наскільки от проходить все це? Так, процес іде, хоча не так активно, як би ми хотіли, до прикладу, і просимо людей швидше відгукуватись на ці пропозиції, але тим не менше, процес запущено і вдало реалізовано, вже досить велика кількість дітей виїхала до таборів, які облаштовані для проживання, в тому числі і з родичами, з опікунами, тобто і батьки, і опікуни. Дітей ніхто ні в кого не відбере.
обирає. Вони їдуть добровільно в супроводі відповідних дорослих, які можуть законним способом їх супроводжувати. Діти отримують величезне задоволення, тому що дійсно після такого жахіття, яке вони бачать на власні очі у вигляді бомбардувань, змінити це, наприклад, на карпатські краєвиди – це найкращий спосіб реабілітації. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Криму? Тому що вчора от окупанти заявляли, що збили аж 8 ракет Storm Shadow. А от в нашому генштабі повідомили, що вразили стратегічні об'єкти. Що вам відомо? Так, дійсно, враження стратегічних об'єктів – це є один з таких потужних етапів, які передбачають нищення потенціалу ворога. Нагадаю, нам необхідно не тільки знищувати те, що вони можуть застосувати проти нас, а й те, чим вони планують захищати весь свій той накопичений ресурс, який в так званому військовому хабі, в який вони перетворили Крим, очікує можливості бути підтягнутим на материкову Україну, там, де буде застосований в бойових діях. Тому ця робота триває, і знищення деяких об'єктів – це тільки деякі елементи того великого потужного ланцюга, яким звільнятимемо Крим. Ну, до речі, військові експерти вважають, що Крим став таким вразливим до різних атак. Це от означає, що російське ППО на острові вже виснажене? Це якраз і є один з елементів, коли ми знищуємо не тільки їх потенціал наступальний, а й їх потенціал оборонний, тобто те, чим вони можуть захищатися. Відповідно, послабивши їх захист, ми зможемо знищити те, що вони приготували для наступу. А що зараз з логістикою окупантів? Вона ускладнилася? Так, вона продовжує ускладнюватись і уповільнюватись. Ви бачите неодноразові повідомлення про те, що основна артерія мостова теж постійно на передиху, і вони не можуть використовувати тот славнозвісний Керченський міст як постійно функціонуючий логістичний маршрут, тому що він не витримує навантажень. Навіть залізнична колія, яка нібито і не пошкоджена, але такий напружений графік вона витримувати не може. Саме тому цей міст вже не є основним логістичним маршрутом, їм доводиться розмірковувати і прокладати альтернативні шляхи, але вони довші, вони проблемні і частково вони теж під нашим вогневим контролем. Тому логістика у ворога хромає. Пані Наталя, от останнім часом все частіше бачу інформацію в різних пабліках, що в Криму зростають проукраїнські настрої. Що вам відомо про це? Я б сказала, що вони не зростають, вони яскравіше проявляються, тому що вони там і були, але люди дійсно не відчували такої підтримки, як сьогодні. Сьогодні вони вже мають опору на рух спротиву, мають опору на партизанський рух і мають більш яскраве розуміння, пов'язане з просуванням сил оборони. І можуть вже не ховаючись виявляти таку свою позицію. Хоча поліцейські методи впливу на півострові все ще панують, і окупанти намагаються придушити такі прояви, але усвідомлюють, що їх сили не рівні. Пані Наталі, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.